Ну і зараз з нами на зв'язку Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи. Костянтине, вітаю вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Вітаю вас, вітаю глядачів вашого телеканалу. Пане Костянтине, і принагідно прийміть вітання від мене особисто і усього нашого колективу із днем народження. Много літ вам і чекаємо вас із перемогою. Хочу відразу розпочати нашу розмову з важливої інформації, щоб долучити якомога більшу кількість глядачів до такого необхідного збору, який оголошуємо зараз в цей час і в день вашого народження. Вчасно вивезти пораненого з поля бою, врятувавши йому життя, таке завдання стоїть перед бойовими медиками 231-го окремого батальйону Збройних сил України. Але без спеціальної евакуаційної платформи їм цього не зробити, тому оголосили збір. Приєднатися і перерахувати кошти можна за QR-кодом, який зараз ми вивели на екран, ви його бачите на ваших екранах, або ж це можна зробити за номером банківської картки, тому долучайтеся. Нашим медикам потрібна допомога для того, щоб врятувати якомога більше бійців. Про збір хочу вас трошечки більше розпитати, тому що важливо назбирати необхідну суму. Це 700 тисяч, наскільки я знаю. Розкажіть, будь ласка, в чому важливість, власне, збору для медиків, бойових медиків 231-го окремого батальйону Збройних сил України, що це за евакуаційна платформа, на яку збираємо зараз? Да, я вам щойно казав про те, що активно дрони використовуються на фронті, але вони використовуються не тільки для виконання там військових бойових завдань, а також для порятунку поранених хлопців. Наразі ми просимо глядачів каналу «Рада» долучитися до збору на евакуаційну платформу, яка дозволяє вивозити поранених захисників України з поля бою. Це така машинка на колесиках, буває і на гусеничному ходу, на яку укладеться поранений хлопець, і потім вона далі його евакуює з поля бою. Це завдання, по-перше, максимально швидко вивести пораненого з поля бою, а по-друге, це зберегти життя інших військових, які раніше вручну витягували, евакуйовували поранених воїнів, тому що за такими евакуаційними двійками або четвірками полюють російські безпілотники, і далі там по ним або скиди роблять, або наводять артилерію, або самі безпосередньо атакують таких українських воїнів, які евакуюють своїх побратимів з поля бою. Відповідно, просимо всіх небайдужих допомогти на придбання такої евакуаційної платформи. Я ж кажу, вона дуже сильно виручає на полі бою, насамперед рятує життя пораненим українським воїнам. Правильно я розумію, пане Костянтине, що ось ця евакуаційна платформа, вона дистанційно сама доїжджає до пораненого. Тобто він в такому випадку, хто йому тоді допоможе погрузитися, якщо це важко поранений? Його побратими? Да, вони його туди поклали, все там правильно закріпили, джіки, він поїхав вже відповідно туди до медиків. Технічних характеристик цієї платформи, на яку збираємо 700 тисяч, необхідно. Вже є 290 тисяч. Дякую всім, хто долучається до цього збору, до нашого ефіру, до всіх зборів, які ми оголошуємо у нашому марафоні. Яка швидкість цієї платформи? Як швидко можна буде від зони боєзіткнення довести на стабпункт? Ну, дивіться, по технічним характеристикам я обов'язково уточню для наступного ефіру, але значно швидше, ніж це будуть робити хлопці, якщо будуть вручну його переносити. Але зараз таких дронів стає все більше, і навіть і ворог їх активно застосовує, в тому числі для атак по нашим опорним пунктам і позиціям. Вони теж вже наловчилися, у них є такі схожі на таку машинку дрони, на яку вони там складають міни або гранати, ті під'їжджають і просто закидують наші окопи, наші бліндажі, наші позиції в різні вибухові пристрої. Тому я ж кажу, таких дронів стає все далі більше, вони виконують різноманітні задачі на полі бою. Я так розумію, з ваших слів, якщо ворог використовує подібні технології, то дуже складно такого робота виявити, якщо він під'їжджає в притул до наших позицій. В цьому і основна небезпека його.
Так, звісно, вони ж росіяни, я ж вже неодноразово в вашому ефірі казав, що вони часу не гаяли. Вони вкрали все те, що українцям давало переваги на полі бою, модернізували. Вони дуже великий крок зробили по тим же самим дронам. І зараз їх активно використовують для виконання різноманітних завдач. Крім того, я вам ще з 2022 року казав, що вони тут на лінії бойових дій відкрили такі собі цехи по обслуговуванню і швидкому збиранню, складанню дронів, якими вони далі потім ведуть розвідку або безпосередньо атакують позиції українських захисників. Я хочу нагадати нашим глядачам, що триває збір на евакуаційну платформу для бойових медиків 231-го окремого батальйону Збройних сил України на Запорізькому напрямку. 700 тисяч необхідно, з необхідних 700 тисяч, 335, майже 335 тисяч ми назбирали. Сподіваюсь, що, власне, якомога скоріше цей збір буде закритий і життя наших захисників у випадку поранення будуть збережені з можливостями такими технологічними і з навичками і вміннями вже медиків в безпечній зоні. Дякую всім, хто долучився до цього збору. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. І ще раз принагідно вітаємо вас із днем народження. Дякуємо за захист. Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи, був з нами наживо.